захист малозабезпечених, призначення житлових субсидій, допомога дітям, людям з обмеженими фізичними можливостями, чорнобильців, ветеранів. Це тільки короткий список обов'язків працівників соцзахисту. Нині, коли Україна переживає не найкращі часи, роботи стало в рази більше. Надається матеріальна допомога учасникам у розмірі учасникам бойових дій в розмірі 1500. Це одноразова допомога у році. І пораненим, травмованим від 10 до 30 тисяч, ну і, звичайно, сім'ям загиблих до 100 тисяч гривень. Ще один із напрямків – оздоровлення дітей. Так, цьогоріч силами обласного та районних бюджетів оздоровили 27 тисяч дітей області на суму більше як 16 мільйонів гривень. Розпочалась реформа у галузі сімейного соціального захисту населення. Зокрема, на Закарпатті розпочала проваджуватися послуга патронату над дитиною. На сьогоднішній момент на Закарпатті ще не створені патронатні сім'ї, але ми над цим питанням працюємо. Є вся можливість для того, щоб дітки в нас не влаштовувалися в інтернатні заклади або в заклади, де вони перебувають без родини, без сімейного оточення. Я думаю, що це самий головний прорив. До соціальної сфери входять і працівники страхування, пенсійний фонд, служби у справах дітей. Що стосується центру зайнятості, то його керівник відзначає значні успіхи у поточному році. За відповідний період минулого року 200 закарпатців більше знайшло роботу саме у Закарпатті, як того року. Хоча би, що можу сказати більше, що більш лабільною, більш таким м'якою стала служба, саме сервісною службою. Сьогодні ми маємо вакансії 10-15 тисяч гривень. Вони поодинокі, які потребують високопрофесійні кадри. Є проблема інша – відтоку закарпатців для роботи за кордон. Соціальний захист населення, допомога потребуючим і не тільки. Це не лише їхнє покликання, а щоденна робота. Починають робочий день з допомоги, цим і завершують. З нагоди професійного свята отримали традиційні нагороди.